Починаючи з 1 січня поточного року розпочалася кампанія декларування доходів громадян, отриманих у 2012 році. Детальніше про це заступник начальника відділу оподаткування фізичних осіб ДПС у Тернопільській області Володимир Брудко. Хто саме у 2013 році має подавати податкову декларацію про майновий стан і доходи? Обов'язків з подання декларації про майновий стан і доходи виникає у двох випадках. Перший випадок – це якщо платник податків, резидент, виїжджає за кордон на постійне місце проживання. І другий випадок – якщо за підсумками звітного податкового року платник податку на доходи фізичних осіб отримував доходи від нерезидента чи фізичної особи, яка не має статусу суб'єкта підприємницької діяльності або не є особою, яка здійснює незалежну професійну діяльність. Іноземні доходи та доходи, з яких при їх нарахуванні чи виплаті податок не утримався, але ці доходи не є звільнені від оподаткування. Особливості цьогорічної кампанії є те, що податкову декларацію також мають подати ті громадяни, дохід яких у 2012 році оподатковувався за ставками 15 чи 17% та виплачувався двома або більше податковими агентами. І при цьому загальна річна сума таких оподатковуваних доходів перевищує 120 розмірів мінімальної заробітної плати, встановленої законом на 1 січня 2012 року. А це 128 тисяч 760 гривень. Хто з громадян може не подавати податкову декларацію? Є дві категорії громадян, які мають право не подавати декларацію про доходи за підсумками 2012 року. Перша – це платники податків, які незалежно від виду і суми отриманих ними доходів звільняються від обов'язку подання такої декларації. Тобто неповнолітні або недієздатні особи, які перебувають на повному утриманні інших осіб, в тому числі батьків, особи, які перебувають під арештом або є затриманими чи засудженими до позбавлення волі, перебувають у розшуку станом на кінець звітного року або перебувають на строковій військовій службі. Друга категорія платників – це платники, чий обов'язок з подання декларації про доходи вважається виконаним. До таких осіб належать такі платники, які отримували доходи від податкових агентів, що не включаються до загального місячного оподаткованого доходу, платники, які отримували доходи виключно від одного податкового агента, незалежно від виду та розміру нарахованого доходу, доходи від операцій з продажу чи обміну майна, дарування при нотаріальному посвідченні договорів, за якими був сплачений податок, доходи у вигляді об'єктів спадщини, що оподатковуються за нульовою ставкою податку або з яких податок вже був сплачений. Також не оподатковуються доходи, отримані від двох і більше податкових агентів, при цьому, якщо загальна річна сума оподаткованих доходів, нарахованих такими податковими агентами, не перевищувала 120 розмірів мінімальної заробітної плати, встановленої законом на 1 січня звітного податкового року, тобто 128 тисяч 760 гривень. Для кого з громадян подання податкової декларації – справа добровільна? Платник податків має право подати річну декларацію, якщо він має намір скористатися правом на податкову знижку або повернути надміру сплачений податок протягом звітного року податку на доходи фізичних осіб. І як громадянин може реалізувати своє право на податкову знижку? Підставою для нарахування податкової знижки із зазначенням конкретних сум відображається платником податку у річній податковій декларації про майновий стан і доходи. Якщо громадянин не скористався правом на податкову знижку за результатом звітного року, чи може він отримати її в наступному? Якщо платник податку до кінця року наступного за звітним не скористався правом на нарахування податкової знижки, таке право на наступні роки не переноситься. Хто з громадян має право на податкову знижку? Відповідно до норм податкового кодексу є обмеження права на нарахування податкової знижки. Так, вона може бути надана виключно громадянину України, який має ідентифікаційний номер, а також тим громадянам, які через свої релігійні переконання відмовились від присвоєння ідентифікаційного номеру та офіційно повідомили про це відповідний орган Державної податкової служби і мають відповідну відмітку у паспорті. Який порядок формування витрат для громадянина, який бажає скористатись правом на податкову знижку? До податкової знижки включаються фактично здійснені протягом звітного податкового року платником податку витрати,
підтверджені відповідними платіжними та розрахунковими документами, зокрема квитанціями, фіскальними або товарними чеками, прибутковими касовими ордерами, копіями договорів, що ідентифікують продавця товарів, робіт, послуг і їх покупця. При цьому в зазначених документах обов'язково має бути відображена вартість таких товарів, робіт і послуг, строк їх продажу, виконання чи надання. Чи потрібно громадянину представляти оригінали документів, які підтверджують витрати при реалізації права на податкову знижку? Оригінали документів, що підтверджують витрати, що включаються до складу податкової знижки, податковій не надсилаються, але підлягають обов'язковому зберіганню платником податку протягом строку давності, встановленого податковим кодексом. Однак для прискорення проведення органом податкової служби розрахунку сум, які підлягають поверненню з бюджету та забезпечення правильності визначення зазначених сум, фізичній особі варто разом з податковою декларацією подати також копії відповідних платіжних та розрахункових документів, що засвідчують фактично понесені нею протягом 2012 року витрати. У які строки платники податків повинні подавати податкову декларацію? Строки подання податкової декларації про майновий стан і доходи залежать від причини подання декларації і виду доходів, що декларується. Так, декларація про майновий стан і доходи подається платником податку на доходи фізичних осіб до 1 травня року, що настає за звітним. При отриманні платниками податку права на податкову знижку строк подання декларації не обмежується 1 травня. Вони можуть скористатися таким правом протягом всього календарного року наступного за звітним. Однак фізичні особи, які виїжджають за кордон на постійне місце проживання, подають податкову декларацію не пізніше, ніж за 60 календарних днів, що передують виїзду. У який спосіб можна подати податкову декларацію про майновий стан і доходи? Декларація подається до органу Державної податкової служби в один із таких способів на вибір платника податку. Це особисто платником податку або уповноваженою на це особою. Надсилається поштою з повідомленням про вручення та з описом вкладення через інтернет в електронній формі у порядку, визначеному законодавством. Які строки сплати або повернення з бюджету податку на доходи фізичних осіб? Платник податків, який задекларував доходи, отримані ним у 2012 році, самостійно на підставі даних, вказаних ним у податковій декларації, визначає суму податкового зобов'язання та сплачує її до бюджету до 1 серпня року наступного за звітом. Якщо за підсумками декларації платнику податків має бути повернуто з бюджету суму надмірно сплаченого податку на доходи фізичних осіб, в тому числі у випадку, якщо платник податків скористався правом на податкову знижку, то така сума зараховується органом податкової служби на банківський рахунок платника, відкритий в будь-якому комерційному банку, або надсилається поштовим переказом на адресу, зазначену в декларації, протягом 60 календарних днів після її надходження. Яку відповідальність передбачено за неподання або несвоєчасне подання декларації про майновий стан і доходи? За таке передбачена адміністративна відповідальність. Тобто громадяни за неподання або несвоєчасне подання декларації про майновий стан і доходи, якщо таке подання було обов'язковим, або включення до декларації недостовірних даних загрожуватиме попередження або накладення штрафу в розмірі від 3 до 8 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Яка відповідальність за порушення платником податків строку сплати грошового зобов'язання? Якщо платник податків не сплатив суму самостійно визначеного ним у податковій декларації грошового зобов'язання до 1 серпня року, то до такого платника податків може бути застосовані штрафні санкції у таких розмірах. У разі затримки сплати платежу до 30 календарних днів, включно 10% погашеної суми податкового боргу. У разі затримки сплати більше 30 календарних днів – 20% погашеної суми податкового боргу. Крім штрафних санкцій, платник податків зобов'язаний сплатити пеню, нараховану на суму податкового боргу у розрахунку 120% річних облікової ставки Національного банку, що діє на день виникнення такого податкового боргу, або на день його погашення, залежно від того, яка з величин таких ставок більша за кожен календарний день прострочення. Чим вирізняється деклараційна кампанія 2013 року від попередніх років? Насамперед, новацією цьогорічної кампанії декларування є впровадження електронного декларування доходів через інтернет.
Що це означає? Громадяни отримали унікальну можливість, не виходячи з дому, подати декларацію про доход. В такий спосіб вони економлять свій час, адже їм не доведеться спеціально йти до податкової інспекції, щоб подати декларацію. Для зручності користування такою послугою платникові треба безкоштовно отримати у податковому відомстві електронний ключ цифрового підпису та відповідне програмне забезпечення. На відповідному веб-порталі податкової служби є спеціальний банер заповнення декларації онлайн, у якому підприємці та громадяни можуть заповнити декларацію про свої доходи. Яких змін у 2013 році зазнав порядок оподаткування доходів від продажу чи обміну рухомого майна? З 1 січня 2013 року набув чинності закон про внесення змін до Податкового кодексу України щодо вдосконалення оподаткування при відчуженні транспортних засобів, відповідно до якого дохід, отриманий платником податку від продажу обміну протягом звітного податкового року одного з об'єктів рухомого майна у вигляді легкового автомобіля, мотоцикла чи мопеда, не підлягає оподаткуванню. Якщо у вас, шановні глядачі, виникли запитання щодо оподаткування, телефонуйте до інформаційно-довідкового департаменту ДПС України за багатоканальним номером 0800 501 007 зі стаціонарних телефонів безкоштовно або звертайтесь до податкових інспекцій за місцем вашого проживання. Також уся необхідна інформація розміщена на веб-порталі ДПС України. Податкова затвердила Державний реєстр реєстраторів розрахункових операцій. В цьому документі визначено перелік реєстраторів, які будуть забезпечувати передачу контрольно-звітної інформації до податкової в електронному вигляді. Детальніше про це головний державний податковий інспектор відділу взаємодії із ЗМІ та громадськістю Інеса Мендрунь. Підприємцям, які використовують касову техніку, при її придбанні або заміні рекомендовано звертатись до центрів сервісного обслуговування або до виробників реєстраторів розрахункових операцій щодо проведення ними відповідного доопрацювання певної моделі у термін до 1 липня цього року. Нагадаємо, що з 1 січня використання електронної контрольної стрічки реєстраторів розрахункових операцій є обов'язковим. Однак податкова служба, ідучи на зустріч платникам податків, штрафні санкції за невиконання зазначених вимог до 1 липня застосовувати не буде. З 1 січня 2013 року запроваджуються нові правила адміністрування акцизного податку. Детальніше про це головний державний податковий інспектор відділу взаємодії із ЗМІ та громадськістю Наталія Сорока. Новації сприятимуть подальшій детінізації галузі. Вони, зокрема, передбачають авансову сплату акцизного податку при придбанні марок, а також збільшення розміру мінімального акцизного податкового зобов'язання та специфічної ставки акцизного податку. Також посилена відповідальність за порушення умов виробництва, транспортування, зберігання, реалізації підакцизної продукції. Тож мінімальний штраф з 1 січня цього року буде підвищено з 1700 гривень до 8500 гривень. Крім цього, фахівці податкової служби працюють над запровадженням низки інших інноваційних процедур адміністрування акцизного податку. Зокрема, електронних акцизних марок та декларування максимальних цін на тютюнові вироби в електронному вигляді. 25 січня – п'ятниця. Останній день сплати авансового платежу за другу декаду січня 2013 року з рентної плати за транзитне транспортування трубопроводами природного газу територією України, транспортування нафти і нафтопродуктів магістральними нафтопроводами та нафтопродуктопроводами територією України, транзитне транспортування трубопроводами аміаку територією України. 30 січня – середа. Останній день сплати податкових зобов'язань за грудень 2012 року з урахуванням фактично сплачених авансових платежів з рентної плати за транзитне транспортування трубопроводами природного газу території України, транспортування нафти і нафтопродуктів магістральними нафтопроводами та нафтопродуктопроводами території України, транзитне транспортування трубопроводами аміаку території України. Останній день сплати податкових зобов'язань за грудень 2012 року з урахуванням фактично сплачених авансових платежів з рентної плати за нафту, природний газ і газовий конденсат, що видобувається в Україні, збору у вигляді цільової надбавки до діючого тарифу на природний газ для споживачів усіх форм власності за грудень 2012 року, збору за користування радіочастотним ресурсом України за грудень 2012 року, податкових зобов'язань з фіксованого сільськогосподарського податку за грудень 2012 року, земельного податку та орендної плати за земельні ділянки державної і комунальної власності, крім громадян, за грудень 2012 року,
акцизного податку за грудень 2012 року, збору на розвиток виноградарства, садівництва і хмелярства за грудень 2012 року, ПДВ за грудень 2012 року платникам, у яких базовий податковий звітний період дорівнює календарному місяцю. Податковий календар розміщено на веб-порталі ДПС України.